Поліцейські за кермом. Патрульні Дніпра навчаються екстремальному водінню. Тренування під наглядом Федерації автомобілістів України тривають вже 2 тижні. Наразі в них беруть участь 5 водіїв. У Федерації підкреслюють, їхня мета – не навчити співробітників поліції швидкісній їзді, а навпаки – надати знання, як уникати екстремальних ситуацій. На результати роботи можна буде подивитися вже цими вихідними. Поліцейські продемонструють свої вміння під час спеціальних змагань на полігоні за містом. Коли ти потрапляєш в ситуацію, коли на великій скорості, тобто ти рухаєшся по трасі, і ти входиш в положення, коли ти когось преслідуєш, нам показують, що от автомобіль може потрапити в таку ситуацію, і що в цій ситуації робити? Занос. Як із нього вийти? Правильно, так, щоб не повредити ні інших учасників дорожнього руху, ні автомобіль. В то же время, чтобы это было эффективно.